Я як, блядь, ковбой. Я декілька патронів витратив просто так, заради вашої зйомки. Такого ніде немає. От шикарно. Шикарно, чудово, прекрасно. Це ідеал. Такого я ще не бачив. Краса – це коли немає нічого зайвого. Я б на ній одружився. Прикинь? Тупо всі. Це у нас ковбас. Що є найстрашнішою зброєю у світі? Ядерне оружие. Піхота. Ні. Морпіг зі своєю гвинтівкою. Завжди в своєму житті був прихильником АК. Системи АК. А не системи АР-15. Користувався АКСУ, особливо тому, що вона маленька, зручна. І що головне, значить, щоб АКСУ, який виглядає сам по собі. О, можна дати мені цей? Значить, щоб ось це от уродство стало схоже на сучасну зброю, потрібно вкластися, щоб можна було зручно нею користуватися. І не просто зручно користуватися, а взагалі хоч кудись та попадати. Але візьмемо інше. Вона вже ідеальна. Гвинтівка С7А1. Канада. Ліцензійна копія Кольта, гвинтівки, да, М16. По-перше, вона дуже проста в розборці і зборці, дуже проста в чисті. По-друге, в неї слабка віддача, а вона дуже точно стріляє. Вона не така гарна. Хоча, знаєте, краса – це коли немає нічого зайвого. А тут немає нічого зайвого. Це ідеал. Тільки є одна проблемка. Уже в С7А2 там вже йде відповідно коротший не коротший приклад, а складний приклад. Проблема в тому, що приклад тут не так просто міняється, оскільки пружина знаходиться в самому прикладі. Але, не дивлячись на її габарити, вона досить все-таки зручна. Чому подобається вона мені? Ну, не дивлячись на довгий ствол. Але довгий ствол – це хороша точність. Не усі, звісно, довгі стволи, і не всі люблять довгі стволи. І це був не пошлий жарт, якщо що, бо я бачу, пацанам смішно. Хоч тут і приклад не складний, і досить буде проблематично, враховуючи мою специфіку роботи, знаходитись з автомобілю, виходити, запригувати. Але вона мені подобається тим, що з довжиною моєї рук вона досить мені зручна. Я на кінець то можу не думати, як вставити свої руки, прикрити повністю, а повністю виставити і вести, до речі, прицільний вогонь. Ще, що я для себе відкрив, це стандартний оптичний приціл. Це ж просто шик. Шикарно, чудово, прекрасно. Ви вже вставили, да, там, де я, блядь, був прихильником одного, став прихильником другого. Завжди в своєму житті був прихильником АК. Шикарна зброя, прекрасна. Добре себе показує в будь-яких умовах. Перевірили її. Тобто нічим не гірше веде себе в болоті, в воді, в снігу і тому подібне, ніж АК. А стріляє точніше, обслуговується простіше. Щодо міфів радянщини, щодо використання в умовах, клинить і тому подібне. АК, якщо ти його не чистиш, якщо ти його використовуєш в болоті, якщо на нього ти за день вистріляв якщо ти за день вистріляв багато набоїв, особливо по-сомалійськи і куди попало, він також буде клинити. І клинить він так само, як і вся інша зброя. Росіянам немає сенсу бити своїми різними системами вогню по наших тилах. Тому що основні наші тили знаходяться в Польщі, в Німеччині, в США і тому подібне. Звідки нам поставляють озброєння, патрони і т.д. і т.п. Тому дякую нашим ярим патріотам з Канади, які нам допомагають. Скільки вона коштує? Та я їбу. Я ж її не купую, мені її видали. Скільки вона коштує? Я не знаю.
тому що мені її видали в підрозділі. В 3-й окремій штурмовій бригаді. А? Калібри який був? 5,56. Форт 17. Моя нагородна зброя. Форт 17 зазвичай у нас що? Так, ведеться для працівників поліції. Зброя, в принципі, гарна, питань мало, зручний, маленький і головне, що мій. А? Калібри який був? 9 мм. Ходити, впонтуватись в цивільному житті добре. Розпочинав вже активну фазу бойових дій. Я також разом з ним. Дорогий мені як пам'ять, але справді те, що я люблю, то це, звісно, берета. Був прийнятий на заміну кольту як основний пістолет на озброєння армії США. Всі фільми про крутих військових. Якраз в цих всіх фільмах був відповідно ця чудова зброя. На відміну від Макарова, Стечкіна і тому подібне. Дуже швидко, гарно розбирається, чиститься, догляд за ним. І, по-перше, Італія. Італія любить мистецтво, Італія робить красиво. Я як, блядь, ковбой. Так, справді є набагато кращі пістолети, глоки і тому подібне. Але це класика. Є краса, є попса. На мою думку, глок – це попса. Зігзауер – це занадто понтово. Начальника штабу мого Зігзауер. Це чисто для понтов. А кабура у мене Safari Land. Щоб зняли теж. Щоб бачили, що я ношу дорогий брендовий. Що з набоями наберете? Що з набоєм наберете? Багато. Багато? Багато. Добре. Що, брат? А ви знаєте, що тут можна перезарядити на запобіжнику? І він залишиться на запобіжнику. Прикинь? Саня, принеси сигари тепер. Кому буде цікаво, погуглять і зрозумійте. Як воно називається? Коли я говорю погуглять і дізнайтесь, ти стоїш в пальто, достаєш з пальто, а там короткий. Присилають не лише бурбони сигари. Це от буде просто ідеальна зброя. Тому що Semper Fi, але це не можна говорити, це вирішити, тому що за такі слова мені можуть поїбало дати морпехи. Так ви ж взагалі об'яснив. Чим дати поїбало? Прикладом, наприклад. Такого я ще не бачу. Закрито, все, не попадає пиль. Раз. Відкрилось. Шикарно. Шикарно, чудово, прекрасно. Прикиньте, я так от стою, типу, на торсі голий, в касці із М-ки. Чудово, прекрасно. Одне. Стріляли. Раз. Прекрасно. А чому я сьогодні виконую роль, блядь, Віті? Що я несу всяку хуйню?